Найбільша проблема обласної експериментальної школи мистецтв – приміщення. В існуючому бракує місця, відтак воно не відповідає нормам для навчання дітей. Це питання піднімають вже не рік і не два, але до сьогодні його не зрушили з місця. Можливості вирішення ситуації шукає спеціально створена робоча група, у якій є і батьки учнів. Наразі ж виникла нова проблема – реорганізація закладу. В такому форматі, як зараз є, школу потрібно реорганізовувати, бо вона теоретично не може нормально функціонувати. Так? Зокрема, це і по фінансових питаннях, і по приміщенню, і по інших. На комісії було проговорено і запропоновано об'єднати Тернопільську обласну експериментальну комплексну школу мистецтв імені Герети та Струсівську школу-інтернат реорганізувати і об'єднати в єдиний заклад освіти, який називається Тернопільська обласна спеціалізована мистецька школа-інтернат імені Герети, яка би була в Тернополі. Втім, такий варіант викликав чималу хвилю обурення. Бо дехто розуміє, що цю школу хочуть приєднати і перенести в Струсів. На даний момент це не так і про таке мова не йшлася. Поки що це як ідея. Хоча плюси об'єднання і злиття – це оплата по харчуванню. Дуже великий плюс, так? Діти би всі харчувалися. Далі, можна вже, наприклад, робити літні табори на базі Струсівської школи. Можна багато чого робити. Залучення тої самої освітньої субвенції на цю школу. Так, це теж є плюсом. Коли ми про це голосували, ми розуміли, що будуть ще наступне засідання робочої групи. Нам буде роз'яснено, що це за собою понесе. Паралельно до того ми мали направити лист про розроблення проектно-кошторисної документації на добудову. Але як виявилося, що в протоколі зазначено не щодо можливості організації, а що зразу адміністрація школи мистецтв має направити лист щодо реорганізації, тобто це вже йде цьому хід. Тому багато батьків не мають довіри до такої ідеї. Питання реорганізації і що це за собою тягне, які наслідки будуть для школи та її учнів, вони не до кінця розуміють. Є острах тому, що, наприклад, нам зроблять реорганізацію зі Струсівської школи-інтернат. Там є великі площі. Наше приміщення не відповідає жодним вимогам. І може так статися, що якщо нам не добудують, просто прийде знов перевірка, як в нас вже була робоча група, що у вас все погане, тут діти вчитися не можуть, це не відповідає жодним нормам і санітарним, і безпеки, і просто школу можуть тут закрити. Тільки з 350 дітей, на все-таки більша частина – це 310 дітей, це є діти міста Тернополя. Своє занепокоєння з цього питання батьки висловили не лише на зборах у школі, але й у стінах Білого дому. Ви розглянули вже всі варіанти Струсова, але ви не розглянули, як цю школу зберегти в Тернополі. Вирішити питання, правильно, наші учні зрозуміли. Так, в нормальних умовах. Було питання від журналістів, будь ласка. Або де 700 так. Чоловік зі всієї області. Давайте питання. Чиновники ж запевняють, школи у Тернополі ніхто не закриває. Якщо відбудеться реорганізація, у Струсові буде філія, де зможуть також навчатися діти із районів, адже школа має статус обласної. Школа мистецтв до Струсова не переїжджає. Школа мистецтв залишається у Тернополі. Питання реорганізації створення школи-інтернат абсолютно не є новим для Тернопільської обласної ради і відповідно, школи мистецтв. Ми розуміємо, що школа мистецтв знаходиться зараз в головному розпоряднику коштів є управління культури, яке протягом 24 років зрозуміло, на жаль, немало таких коштів, які би могли забезпечити повноцінне функціонування школи і забезпечити, в свою чергу, матеріально-технічне обладнання. Оскільки в управлінні культури коштів недостатньо, школу хочуть віддати на утримання освіти. При тому ж, запевняють, не зменшуючи мистецької складової. А зважаючи на новий закон, зміни неминучі. Існування в форматі культури і існування в форматі школи мистецтв як загальноосвітнього закладу, вона вже не зможе існувати. У нас може існувати як школа мистецтв, тільки як спеціалізований заклад інтернатного типу. Тут питання однозначне. Інших варіантів, в принципі, не існує, або вона залишиться закладом позашкільним. Власне, чому має бути момент інтернатного закладу? Особи, які здобувають мистецьку освіту в закладах спеціалізованої мистецької освіти, однозначно з повною загальною середньою освітою, безоплатно забезпечується місцями у гуртожитках або інтернатах,
харчуванням, навчальним обладнанням та стипендіями згідно із законодавством. Таких умов у Тернополі обласна рада забезпечити не може, тому і розглядають об'єднання зі Струсівським інтернатом. У мене не змінилася думка, я думаю, що є ще варіанти, нам їх не пропонують, тобто тільки є, вони бачать тільки те, що вони зараз нам пропонують, і все більше не розглядається. Можна ще розглядати, можна ще якісь альтернативи нам пропонувати. 20 років в статуті вказано, що вони є засновники, не батьки мають думати, не педагогічний колектив, а засновники. Я так розумію.